Здравствуй, милая Эдуарда. Меня зовут Лиза. Пишу тебе, чтобы передать теплые пожелания скорейшего выздоровления. Эдуарда вже півроку лікується від онкології в інституті раку. Хвороба вражає кінцівки дівчинки. Зробили знімки повторні, зробили аналізи, зробили біопсію, ну і діагностували стеєну саркому другої плісневої кістки лівої стопи. Заходимо на першу кістку, захватом третьої кістки. Ну і відтоді у нас пройшла операція з ампутацією лівої нижки. Зробили ми зліпка будущого протеза. В понеділок у нас перший день примірки протеза. За останній час нових друзів у Едуарди тільки дівчинка-іноземка, з якою листується в інтернеті. Нині їй прийшов справжній паперовий лист з майбутнього. Твоя добряша доброжелательниця і фея. Тьом-тьом. Сподобався тобі лист? Так, класний. Прям розплакалась. Буквально. Окрім Едуарди, такі листи отримали ще 58 маленьких пацієнтів інституту раку. Автори послань – підлітки, які свого часу перемогли онко. Нині деякі з них завітали до лікарні, щоб особисто сказати слова підтримки своїм адресатам та поділитися історіями власної боротьби. 5 років назад, я лежав під капельницями, в мене просто все боліло від того, що вимивався кальцій, були високі дози хімітерапії. Але цього року, коли вже пройшло 5 років, ремісія, 14 жовтня, на прекрасний день, крови, свята, я пробіг перший свій полумарафон. Це 22 кілометри, а я його зробив за час 30. А це Аня та Оля. 3 роки тому дівчата разом лежали в палаті цього ж відділення. Тоді, щоб розважити себе, малювали та грали на гітарі. Під час виписки навіть влаштували маленький концерт для лікарів. Нині грають ті ж самі пісні. І то, що було набіло, відкриється потім. Мой рок-н-рол – це не ціль і навіть не средство. Аня писала листа для 16-річної Тані. Дівчинка навчається в музичному коледжі і так само грає на гітарі. Новий рік вона зустрічала в палаті, тож листівка – це неабиякий подарунок. Та я теж лічилася від інституту рака 3 роки назад, як і ти зараз. Хочу тебе сказати, не бойся. Коли я лежала в відділенні, то на день ребенка ко мне пришла девочка, которая уже вылечилась и сказала мне, не успеешь оглянуться, как уже вылечишься и забудешь про эти капельницы и укол. Лист, конечно, вражает, потому что тут, я поняла, что тут даже чужие люди дают и поддержку, и пусть надею. То есть, дуже, конечно, спасибо, то, что поддержка тут самое важное. Написати листівку від свого імені підліткам запропонували волонтери. Акцію назвали «Листи з майбутнього». Тому що ніхто не зможе тобі, тебе так підтримати, як той, хто пережив це все. І коли ми з вами скажемо «все буде добре, не хвилюйся», нам вони не повірять. А дитині, яка пройшла через всю цю біль цієї лікарні, через біль цієї хвороби, звичайно, повірять, бо вона знає, як це. За словами лікарів, 7 з 10 онкохворих дітей повністю одужують. Адже їм легше побороти хворобу, ніж дорослим. Сподіваюся, що за кілька років ті, хто сьогодні отримав листи, у майбутньому обов'язково напишуть свою історію перемоги.